в своєму користуванні лазер 500, і дитина 2 роки і 8 місяців, сухий кашель. І я почала приміняти, крім того, що дитина, то сім'я, яка постійно користується бінетовською продукцією, але дитина ходить в садочок і досить частенько якісь є, приносить якісь віруси, і досить, на той момент це був сухий кашель. То при тому, що дитина періодично, навіть не періодично, а постійно користується гелем-бальзамом, тобто вона сама приходить і каже, що дай мені гелю, дай мені бальзамчику, вона бальзамчиком маже собі личко, маже собі животик, що вважає за потрібне. Крім того, також сама вона приходить і каже, щоб їй приносить баночку зі сріблом і каже, щоб її забризкати носик. І разом з тим виник сухий кашель, і тому запропонувала покористуватися лазером. Приміняла спочатку по 30 секунд в носик, взагалі все примінення це по 30 секунд в носик, потім в вушка, потім на зап'ястя руки, от там, де пульс вимірюється, в ліктьову ямку і під ключицею. Можу сказати, що вже після 3-го примінення вийшло так, що приміняли 2 рази в день, то вже після 3-го примінення кашель, почалося відкашлювання, тобто припинився сухий кашель, дитина почала відкашлювати. І хочу сказати, що таким чином якраз що примінення лазера активізувало імунітет дитини, і оздоровлення почалося дуже швидко. Звернулася моя подруга і каже, може, що з тебе є таке, що не дуже сильно дороге, тому що, каже, в моєї мами таке, так як вона каже, серце то замирає, то швидко б'ється, тобто на медичній мові це називається аритмія. Я їй запропонувала корвінал, і коли вона пропила баночку корвіналу, вона сказала, що дуже добре себе почуває, і такого, що серце то замирає, то прискорюється, в неї вже немає. Дякую вам.